руки, которые мы сейчас защищаем. Да? Собаки, это кто? Это друг. Друзья. Друзья. Так, еще есть какие варианты? Помощники. Помощники, друзья, да. Да. Любят хозяина. О, те, что любят хозяина. А теперь, не, сначала сюда руку, теперь открываешь, как тарелку. Вон она там. Вот. Хорошо, можешь погладить ее? Да, погладить. Да, спілкування з собакою, спілкування між собою біля собаки, це все дає такі позитивні емоції і це показує, що там, під час війни да, є місце добру, спілкуванню, емоціям, радості, що є місце для дружби та любові. Виходить даже просто з погреба на вулицю, слухати це все кожен день, общіння з собакою на емоціональному рівні, заспокоює дитину, пообщається. Страшно не забувається, перекривається гарними, позитивними емоціями. Ми не можемо нікуди їх вивезти, виїхати ні до парків, ні до кінотеатрів, нікуди. Тому нам зараз дійсно цього не вистачає.